садик, там тільки пробує паркуватися. Вон, спортлайт, 90% скидка. Окей, для правил, значит, мы тоже пойдем по этому жарику. Лучшая мира на настоящем танцевальном радио. О 19-й. О 20-й. Ультра Мюзик Фестивал. О 21-й. Там лучше люда выиграл. О 22-й. Мастер. О 23-й. Андрей Файбер. О пивночи. Гет. А, дуже занимательно. А це итальянская фирма. Ну, почалося. Хоч у футболі руками м'яч брати не можна, але у фристайлі допускаються будь-які трюки, які викликають захват. Так щодня прокинувся, встав з ліжка і повторюєш оці рухи. Ну а тут ви бачите, відбувається чемпіонат серед аграріїв. Хто влучить в десяточку нашим футбольним м'ячем, той отримує кращий приз. З 5 разів потрібно попасти 5. Хто менше, той, звичайно, отримує менший приз, але тим не менше для найбільш влучних футболістів ми приберегли найкращі призи. Пробуйте, тренуйтеся, влучайте в ціль, перемагайте разом з групою компанії «Амако». А це справжній трофей – Кубок України з футболу 2014 року, який «Динамо Київ» виграв в Україні, здобувала команда «Динамо Київ». Сьогодні на стенді будуть футболісти. Данило Сільва буде тут, буде автограф сервіс такий, буде фотосесія. Не пропустіть. Уже зовсім скоро. Дочко! А ліворуч і праворуч від нашого стенду «Амако», від сцени, відбуваються футбольні конкурси. Кращий футболіст і кращий бомбардир. Я так назву цей конкурс, кращий бомбардир. Тому що з 5 разів треба влучити 5 влучних пострілів в шину і в самий центр. І спробувати увірвати
відбувається. Прийшли футболісти, тренер команди. Це привернуло увагу до вашого стиму. У нас
цікаво. Я думаю, саме так. І, мабуть, у цей час, коли у нас були серйозні перетурбації в політичному, економічному плані, сьогодні на сході ще є у військовому, для людей важливо мати позитив. Я думаю, що нам сьогодні разом з футбольним клубом «Динамо Київ» вдалося створити цей позитив, якусь таку віддушину в серці для аграріїв, бізнесів, які зайняті сьогодні в аграрному будівельному бізнесі та й в транспорті, щоб відчути щось хороше і добре. І от те, що я вже чув від відвідувачів, що вони не очікували, що такі відомі футболісти і тренери клубу настільки прості і відверті люди, якими вони є. Тому ми дякуємо футбольному клубу за те, що у нас є така співпраця, і надіюся, що ми ще багато речей зробимо разом в майбутньому. Власне, місце відмінні люди, лише ясно, що вони, напевно, це не будуть приготувати. Власне, акценти стратегії ви вже зробили деякі, і все ж, для чого це вам співпраця з київським «Динамо»? В першу чергу, це впізнаває місто новий маркет, тому що зрозуміло, що в будь-яких маркетингових кроках є певний прагматизм. І в цьому прагматизмі є те, що нам потрібно виходити на нові ринки, більше ринки саме автомобільних перевезень, комунального транспорту. А це можна досягати різними шляхами. Один з них – впізнаваємість торгової марки через відвідуваність масових засобів або заходів. А сьогодні футбол все рівно залишається спортом номер один в Україні, який масово відвідують. До речі, це не один вид спорту, який ми підтримуємо. Ми вже от 17 років спонсоруємо Кубок Даринга. Це один із етапів чемпіонату України по вільному спорту «Долання перешкод». Там теж дуже цікава тенденція. Якщо у вас колись буде бажання, ми можемо взяти вас на один етап. Там сьогодні вже коня, який вартує менше 150 тисяч доларів, який виступає в етапі, просто-напросто немає. А та вершниця, яка сидить на цьому коні, собі має амуніцію, також ще 50 тисяч доларів, як мінімум. Тому це великі сьогодні бізнеси, великі речі. Якщо, знову ж, вертаючись до аграрної теми, то сьогодні це 20% ВВП країни. То ви собі уявіть, 20%. Десь перше-друге місце ділиться з металургією на сьогоднішній день. Це гроші економіки. Ну і само собою зрозуміло, що тут ходять великі гроші. А ці гроші потрібно нормальним чином опрацьовувати. І в тому числі багато наших потенційних спонсорів люблять спорт. Люблять безмежно, самі грають. Ось, тому і виникла така співпраця. Дякую. Все, дякую вам, дякую за ваш час і за вашу роботу, хлопці. Все, дякую. Я вам скажу, що я не говорив і пішов журналістам футбольного клубу, що серед наших футболістів є два зовсім недавні відомих футболістів. А де наш Сашко? Хай вони нам сцену звільнять, щоб ми пішли це сподобалися. А де Владислав? Він є тут чи не є? О, а може з м'ячем там вже буде. Так, пораження, я буду м'ячем нашим учаснику конкурсу «Кращий форвард». Ось тут відбувається конкурс. Треба влучити. Та це для тих, хто робить. Так, звичайно. Так він спрашує. Ви вже ловили на нас на тракторі їжджого цього? Ловив. Боба пішов, 500 набив, де на тракторі їздить, нажимав. Друг ти перший можеш набивати, не наб'єш 100. Наб'єш поки не 100. А вдруг ти списати? Може, як перший набиваєш, може, набиваєш.